Не дитячі іграшки. В одній із шкіл Запоріжжя під час ремонту знайшли вибухівку та набої. Як пояснила директор навчального закладу, раніше приміщення бухгалтерії було підсобним. І в ньому зберігали інвентар для уроку «Захист вітчизни». Ми якраз обговорювали деталі ремонту, і тільки я вийшла з приміщення, робочі почали зривати підлогу. І в цей же, ну, я практично заходила в поруч, в цей же час вони мене покликали і сказали, що тільки зірвавши дві дошки, вони побачили предмет, схожий на гранату. Усього під підлогою знайшли два корпуси гранат та 20 набоїв для навчально-спортивної зброї калібром 5,6 мм. На місце негайно викликали поліцейських та вибухотехніків. За попередніми даними, знахідка не є небезпечною. На даний час поліцейські встановлюють історію появи предметів. На питання, що робити у подібній ситуації, дають відповідь експерти. Ми повинні це його не чіпати і не рухати. Подальшому ми повинні негайно за телефоном відійти на безпечну відстань. Безпечна відстань у нас на відкритій місцевості складає 100 метрів. Якщо приміщення вибухової пристрій, підозрілий предмет виявлений, наприклад, в під'їзді якогось будинку, ми повинні вийти з під'їзду і зателефонувати за номером 102 і негайно викликати поліцію. Анастасія Неумирич, Ігор Мельник, Вісті.